прекрасен зараз забиває Валерій Колобков. Неймовірно. Марєвіч! 2-0 стає рахунок. Нова пошта забиває другий. Розігран ТП штрафний. 45 секунд. Савенко, Семенов.
Marco. Poi Moro. Porovača Poreta i Moro. Ljašici. Ode na veste, je rachunok. No, zaraz. Šutjenko. Poi Moro. Пробиває м'ясіці. 2-1. Євген Паляниха. Ромов. Солодко на Воронкова. Тарас Натюк забиває. Борисяна Булгакова. Булгаков пробиває і забиває. 7-2 стає рахунок. Олексій Булгаков вибігає в атаку. Вільнобара розіграє криво. Передача праворуч, Аврелюк. Аврелюк на Байнікова, Олександр. Тобто 2 гравці Вікторії, 1 боротьбу, проходить передача, момент укрив. І на сіці! 3-2 стає рахунок, Антоненко. Вільнобара розіграє криво. Передача праворуч, Аврелюк. Аврелюк на Байнікова, Олександр. Тобто 2 гравці Вікторії, 1 боротьбу.